Сезон кавунів у розпалі. Найсолодша та найсмачніша ягода, кажуть, херсонська. Але цього року на ринках Харкова, втім, як і минулого, придбати можна лише місцеві кавуни – первомайські. Звідки ваші кавуни? Это первомайские наши это, местные. А херсонские кавуны? Ну, конечно, они лучше было бы, если было бы. Ну, не привозят. Возможности нет уже пока. Щодо ціни, то зараз кілограм кавуна на харківському ринку коштує 15 гривень. Хоча і не з таким азартом, як у минулі роки, але торгівля іде, розповідає Світлана, яка продає кавуни тут, на цьому ринку, вже чверть століття. Такі вихідні дні хороші, субота, воскресіння, а будні дні не дуже людей нету. Мало, зараз плохо йде. Ну, взагалі арбузу багато. Так, кавунів багато, а от ціна кусається. Адже цілий кавун може важити і 6, і всі 10 кілограмів, каже продавчиня. Чи просять половинку? Половинка теж беру режим, даю Машу робити. Поласувати літнім смаколиком хочеться, от і купують люди інколи частину кавуна. Хоча і знають, що так він швидше зіпсується. Звичайно, не можна. Якщо є можливість, то краще купити цілу ягоду. Нагадують і медики, що кавуни, як будь-які ягоди чи фрукти, можуть стати причиною отруєння. Тож дуже важливо ретельно помити їх під проточною водою перед споживанням. І не варто купувати надбиті, пошкоджені. Розрізані кавуни зберігати треба лише в холодильнику і не дуже довго, а краще одразу з'їсти та насолодитись цим приємним смаком. Як часто ви купуєте кавуни? Чи сумуєте за херсонськими? На жаль, не часто. В теперішній час не часто. Звичайно, сумуємо. В цьому році 5 разів всього-навсього покупав. Ну, не знаю, от це от откуда, якщо чесно говорити, ну, мені дуже понравилось. От це от беру. За херсонськими сумуєте? Звісно, звісно. Однозначно. Кожен рік покупали херсонські, довольні були і діти, і ми. Ну, що ж, будемо чекати, дожидатися однозначно. Головне, щоб побіди дождемося, а остальне все буде. До речі, місцеві сезонні кавуни, які наразі пропонують харківські ринки, вже дозрілі, соковиті та солодкі, кажуть постійні покупці. Тож смачного! Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Харків. Новини.